початком року вінничани отримали платіжки за житлово-комунальні послуги, де нарахування за газ були відсутні. Чому, пояснили у Вінниці Газзбуті. Кажуть, це через новації у сфері субсидіювання. Наразі підприємство допрацьовує програмне забезпечення для відображення сум. Споживачів просять не хвилюватись. Розрахунки за спожитий газ у січні доступні для завантаження в електронному вигляді в особистих кабінетах на 104 UA. Всі користувачі особистих кабінетів можуть сплатити за спожитий газ в січні, скориставшись будь-яким доступним онлайн-сервісом. Вже в березні всі клієнти Вінниця Газбут отримають паперові рахунки, де буде розміщена інформація за спожитий газ в січні-лютому 2018 року.